У Чорному морі українські безпілотники знищили патрульний корабель так званої Російської Федерації «Сергій Котов». Інформацію про це поширило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це важлива операція проти країни-агресора. У повідомленні йдеться, що в ніч з 4 на 5 березня 2024 року спецпідрозділ Головного управління розвідки України, відомий як «Груп-13», атакував патрульний корабель «Сергій Котов» Чорноморського флоту Росії. Ця операція відбулася в співпраці з Військово-морськими силами Збройних сил України та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Також в мережі з'явилося відео, яке, як стверджують, показує момент удару одного з дронів. У результаті атаки українськими морськими безпілотниками на корабель проєкту 22160 Сергій Котов зазнав серйозних пошкоджень та потонув. Пропагандистські канали так званої Російської Федерації поширюють відео, на якому видно, як корабель намагається відбитися від дронів, але потім стає жертвою вибуху, ймовірно, викликаного ударом морського безпілотника. Також зазначається, що в результаті атаки українськими морськими дронами Мегура-5-5 корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Інцидент стався у територіальних водах України, неподалік Керченської протоки. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.